Весь світ разом із Україною вшановує сьогодні пам'ять жертв голодоморів, організованих радянською владою для знищення української нації. Найстрашнішим був штучний голод у 1932-33 роках. Його визнали геноцидом. У пікові місяці в ці роки в Україні щохвилини помирали 24 людини щогодини 1440, Щодня 34 тисячі людей. Дні національної пам'яті жертв голодомору 32, у 33 років цьогоріч проходитимуть під гаслом Голодомор не зламав пам'ятні заходи присвячені людям, які змогли реалізувати себе попри травму пережитого. Традиційно у цей день українці відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. О 16-й буде оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій країні відбудеться акція Запали свічку.